Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко. А говоримо ми сьогодні про підсумки роботи Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Отож, про реформи і статистику поговоримо сьогодні. І я хочу вас познайомити з нашим гостем. Микола Семенишин, начальник Головного управління Національної поліції Хмельницької області, генерал поліції 3-го рангу. Доброго дня. Доброго дня, Микола Олександрович. Дякуємо вам, що ви ділили для нас сьогодні час. І давайте одразу перейдемо до теми. Отож, які ж підсумки можна підбити на даний час? Які маємо недоліки, які маємо досягнення? Дякую. Ну, я хочу сказати, що підсумки оперативно-службової діяльності за перше півріччя в головному управлінні ми вже провели. На підведення підсумків ми чітко визначили позитивні тенденції, негативні тенденції. Ми бачимо шляхи вирішення і скорочення тих негативних тенденцій, які є сьогодні в оперативно-службовій діяльності Національної поліції в Хмельницькій області. Якщо коротенько охарактеризувати стан оперативної обстановки, то я хочу прозвітувати перед громадою про те, що оперативна обстановка на території Хмельницької області залишається контрольованою, стабільною. Рівень злочинності на 10 тисяч населення сьогодні складає 52 злочини. Середньодержавний показник – це 69 злочинів. До нас за допомогою за звітній період звернулося більше 88 тисяч громадян з заявами та повідомленнями про різного роду такими кримінальними правопорушеннями. Із цих 88 тисяч заяв ми зареєстрували і внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань 6774 кримінальних правопорушення, з яких 2263 кримінальних правопорушення розкрито. Таким чином, третина злочинів розкривається, і це також входить в десятку кращих показників в системі ранжування серед 24 областей. Зрозуміло, що пріоритетними напрямками нашої оперативно-службової діяльності є, в першу чергу, це підвищення ефективності розкриття та розслідування кримінальних правопорушень корисливо насильницького спрямування. В першу чергу, це розкриття розбійних нападів, крадіжок, пограбувань та незаконних заволодінь транспортними засобами. Другий пріоритетний напрямок в нашій діяльності – це протидія незаконному обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Третій пріоритетний напрямок – це надання якісних поліцейських послуг у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку з метою зниження рівня вуличної злочинності, зменшення аварійності і забезпечення безпеки дорожнього руху. Наступний напрямок – це протидія організованій злочинності. Наступний напрямок – протидія кваліфікованим злочинам у сфері незаконного обігу наркотиків, в першу чергу це збуту, у сфері виявлення та ліквідації каналів надходження їх в Україну, викриття та припинення і функціонування нарколабораторій. Наступний напрямок – документування злочинної діяльності осіб, які вчиняють злочини у сфері торгівлі людьми. І сьомий напрямок – це формування професійного кадрового ядра Національної поліції України, здатного якісно надавати правоохоронний сервіс відповідно до вимог суспільства. Тому на підставі вказаних пріоритетних напрямків ми по кожному напрямку готові і ми звітуємо перед громадою, які в нас є досягнення, які в нас є прорахунки, як ми бачимо сьогодні покращення нашого правоохоронного сервісу, тому що з прийняттям закону про Національну поліцію чітко визначені наші права, обов'язки, повноваження, принципи нашої діяльності. І мені дуже приємно констатувати той факт, що в першому півріччі на території Хмельницької області є різке зниження злочинів, пов'язаних проти особи. Тобто в нас скоєно лише 12 вбивств, всі 12 вбивств розкрито. В нас скоєно також 16 злочинів, пов'язаних з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень, також вони всі розкриті. В нас скоєно 4 факти, це тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть, також не повністю розкриті. Приємно констатувати факт, що ми розкрили також і зґвалтування на території області, було зареєстровано 2 факти, також нам вдалося розкрити. Які позитивні тенденції в статистиці? Зрозуміло, що майже по всіх видах злочину в структурі ми бачимо, що на 10, на 12, на 13, на 20%, так як і по державі, так і на території Хмельницької області, ми бачимо
зниження злочинності. Як негатив, ми бачимо, що все ж таки нам не вдалося якісно протидіяти майновій злочинності, тобто протидіяти крадіжкам та шахрайствам. Вони сьогодні в структурі злочинності займають десь до 60%, і саме сьогодні по протидії майновій злочинності ми акцентуємо свою увагу, і зрозуміло, що кожен злочин, він має бути відпрацьовано належним чином для того, щоб потерпілий громадянин, він відчував, що правоохоронні органи, особливо Національна поліція, яка перша реагує, отримує повідомлення, вона якісно виконала свою роботу щодо розкриття. Ми не можемо гарантувати, що всі злочини будуть розкриті, але ми зобов'язані вживати всіх першочергових необхідних слідчих оперативно-розшукових заходів для того, щоб відшкодувати заподіяну шкоду, для того, щоб вжити всіх заходів щодо відновлення конституційних прав громадян. Дякую, пане Микола. Хотіла ще запитати, а все ж таки, я знаю, що цього року запустили багато пілотних проєктів, так? Дуже слушне запитання, тому що дійсно на території нашої області є декілька таких пілотних проєктів, які ми презентували як в минулому році, так і в цьому році. Вони пов'язані всі з покращенням превентивної діяльності. Ну, в першу чергу, потрібно бути послідовним, тому що саме депутати обласної ради затвердили три відповідних програми, які є джерелом виконання тих чи інших задумів, які ми сьогодні хотіли б реалізовувати на теренах Хмельниччини. Ну, зрозуміло, що перший такий проєкт, про який ми говорили, це впровадження трьохрівневої моделі профілактики підліткової злочинності. Ми активно сьогодні працюємо щодо впровадження цієї моделі. У нас є дуже гарна взаємодія сьогодні з обласною державною адміністрацією, з департаментом освіти та науки. У нас є спільні бачення, є вже результати нашої профілактичної роботи. Якщо в двох словах, щоб було зрозуміло для телеглядачів, суть в тому, щоб створити шкільні служби порозуміння, філософія рівний рівному, таким чином, щоб без участі працівників поліції, без участі старших осіб, навчивши медіації, тобто тих учнів, які сьогодні виявили бажання приймати участь щодо примирення своїх колег, своїх однокласників. Таким чином це піднімає на значно вищий щабель правову свідомість, правову культуру. І ми бачимо, що за рахунок таких заходів в нас сьогодні не допущено росту злочинності серед неповнолітніх, це перше. І зрозуміло, що також ми маємо чітко розуміти і протидіяти насильству в сім'ї, тому що є різні форми насильства, і матеріальне, і психологічне, і сексуальне насильство. Тобто ми маємо для себе чітко розуміти, що саме ось вказаний проєкт має за мету починати працювати саме з школи. Другий проєкт, який успішно у нас працює, це спорт, поліція і діти. Нам сьогодні вдається залучати до проведення спортивних змагань наших діточок. У нас є сьогодні гарні приклади, тому що і є визнання наших олімпійців-динамівців, і ми відкриваємо нові секції. Прикладом для цього є відкриття секції по панкратіону в селі Судилки Шепетівського району. Тим більше, що поліцейські є яскравим прикладом в спорті. В нас є і футзальна команда, яка знана в місті Хмельницькому, яка знана в аматорському футзалі. У нас є волейбольна команда, яка в цьому році виграла Кубок міністра внутрішніх справ з волейболу. Тобто працівники поліції не на словах, а на ділі приймають участь у вихованні підростаючого покоління. І ми бачимо, що вже в цьому році ми бачимо наслідки, тому що навчальний рік закінчився. І ми бачимо, чи те все, що ми задекларували 1 вересня, чи воно має право на життя, чи не має. Це другий проєкт. Третій проєкт, про який я хотів би поговорити, сьогодні в місті Хмельницькому ми презентували також проєкт «Безпечний будинок». З метою покращення профілактичної роботи, спільно з виконавчим комітетом міської ради, ми обстежуємо будинки. Крім того, ми розпочали також в місті Хмельницькому і звітувати перед громадою про ті проблеми. Ми починаємо знайомити громаду з дільничними офіцерами поліції, ми починаємо покращувати взаємодію патрульної поліції, тому що на добу ми реєструємо більше 500-400 заяв та повідомлень про правопорушення та інші події.
І ми бачимо, що нам потрібно йти до громадян, нам потрібно залишати свої телефони, враховуючи, який сьогодні штат у нас є, для того, щоб покращити комунікацію і забезпечити негайне реагування на всі негативні явища, які є в місті. Наступний проєкт, який також успішно діє, це проєкт «Сусідська взаємодопомога». Тобто сьогодні ми чітко розуміємо, бачимо, що вимоги громадянського суспільства надзвичайно високі, і інститут такого доброчесного інформування про негативні явища вони мають спрацьовувати. Якщо так, щоб телеглядачі розуміли, не всі поважають і довіряють поліції, не всі довіряють і поважають владі, але є відповідні громадські організації, які є визнані, яким громада довіряє. Таким чином, враховуючи досвід наших колег, ми розуміємо, що цей проєкт має право на життя. Ми його реалізовуємо на території сьогодні Волочиського району, плануємо реалізовувати його на території Шепетівського району і міста. Хоча про так званих громадських визнаних організацій і діячів можна по-різному це організовувати і зрозуміти. Для нас саме ближче і зрозуміло. Ми контактуємо з керівниками ЖЕКів, з керівниками ОСББ, з керівниками будинкових комітетів, тими людьми, які вже визнані, які знають проблематику, але в сегменті, крім житлово-побутових таких проблем, ми ще обов'язково хочемо, щоб проблемою безпеки також переймалися вказані громадяни. Ви у цій відповіді торкнулись питання безпеки. От на вашу особисту думку, як ви думаєте, за цих півтора роки довіра до поліції виросла і чи значно? Це важливо. Саме у нашій області. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що за результатами соціологічних досліджень місто Хмельницький визнаний найнебезпечнішим містом України за двома критеріями. Тобто кількість скоєних злочинів на 10 тисяч населення, тобто рівень злочинів і опитування громадян. Як на мене, зрозуміло, що враховуючи події, які були від Революції Гідності і до сьогоднішнього дня, безумовно, що рівень довіри зріс. Але справедливіше сказати, це кредит рівня довіри, тому що перший такий потужний був іміджовий хід, це створення патрульної поліції. Великі надії ми покладали і покладаємо сьогодні на нову патрульну поліцію. Я хотів би сказати, що це був такий революційний крок по тій причині, що на протязі 2 місяців люди, які мали поклик захищати правопорядок, вони прийшли в систему, їм були створені відповідні умови, і зрозуміло, що вже з того часу пройшло 2 роки, вони стали вже професійно загартованіші, і сьогодні можна з певністю сказати, що більша половина мешканців нашої області довіряє працівникам поліції, ну і зрозуміло, також половина не довіряє. Тому ми маємо для себе орієнтир працювати таким чином, щоб рівень довіри на території Хмельницької області, я надіюсь, на території України, був такий, як він є сьогодні в високорозвинутих європейських державах. Там, до 80-90% довіри. Хоча, якщо порівняти з 2014 роком, зрозуміло, що велику увагу приділяло керівництво держави, Міністерство внутрішніх справ, Національної поліції щодо відновлення довіри до поліції. А закон України про Національну поліцію чітко визначив, що основним критерієм роботи Національної поліції саме є рівень довіри. Рівень довіри мають визначати соціологічні відповідні інститути, визначені Кабінетом міністрів. Ще у світлі тих проєктів започаткованих, пілотних, хочете запитати, чи не бракує вам кадрів? Адже такий великий об'єм роботи, ще окрім тих функціональних обов'язків, які треба виконувати. А як ви це все встигаєте? Ну, я хотів би проінформувати громаду про те, що в нас критична ситуація була рік назад, коли ми констатували такий високий некомплект. Некомплект складав 24% для того, щоб громадяни розуміли, це 700 чоловік, коли по штату 2700, а 700 чоловік не комплект. Це була така критична межа, коли ми не допустили розбалансування системи, коли керівників відділів та відділень на місцях спільно з керівниками територіальних громад,
керівниками органів виконавчої влади з порозумінням підійшли, організувалися, і нам вдалося не втратити оперативну обстановку з-під контролю. Сьогодні в нас закінчується набір, і некомплект, який складав 24%, сьогодні він вже складає всього-навсього 11%, це такий є робочий некомплект, в абсолютних цифрах це є 328 посад невкомплектовано. Ми бачимо, що прийшли вже випускники першого набору, які пройшли вже відповідні конкурси, тестування, співбесіду з поліцейськими комісіями, поїхали на навчання, ми бачимо їхню мотивацію. Ми сьогодні вже так очікуємо результатів роботи від них, зрозуміло, що не сьогодні. І в управлінні сьогодні, в головному управлінні Національної поліції, працює інститут наставництва, як він і працює в кожному відділі та відділенні, для того, щоб допомогти нашим колегам, які прийняли рішення служити громаді, якісно війти в свої посади, для того, щоб має бути період адаптування і щоб не було такого професійного вигорання. Чому? Тому що якщо в минулому році от ми за рік розглянули більше 160 тисяч заяв та повідомлень про події та кримінальні правопорушення. В цьому році ми бачимо, що перше півріччя закінчилося, 88 тисяч заяв аналогічно. Тобто ми розуміємо, що велика левова частка сьогодні покладається на дільничних офіцерів поліції для того, щоб і групи реагування патрульної поліції. Оперативна обстановка вона контрольована, навантаження велике, але з метою покращення роботи місто Хмельницький сьогодні входить один із пілотних проєктів на Україні. Це створення інституту детективів. Якщо перевести це на просту мову, сьогодні об'єднали працівників досудового розслідування, тобто слідчих, працівників карного розшуку, і створили отакий інститут, який має повноваження слідчого. В місті Хмельницькому сьогодні ми, місто Хмельницьк, три відділа і Хмельницький район працюють в умовах експерименту. Цей експеримент буде продовжуватися до 2018 року, і якщо сьогодні ми будемо бачити значні переваги і буде відповідна нормативна правова база, тоді ми вказаний проєкт буде започаткований на території області і на території нашої держави. Тому що в кожній області експеримент, вказаний оцих в п'яти областях, проводиться. В сільських районах ми взяли для себе місто і район. Тому результати роботи першого місяця вказують те, що погіршення немає. Погіршення щодо розслідування, розкриття немає. Тому, щоб дати вам відповідь, чи важко, чи не важко, зрозуміло, що особовий склад сьогодні працює надзвичайно ефективно і продуктивно. Ніхто не рахується своїм особистим часом. Всі розуміють тимчасові трудності. Я пишаюся своїм особовим складом, тому що в період, коли нас було дуже мало, тоді ніхто не схибив вимогам присязі і цілодобово працювали. Сьогодні це навантаження просто розвантажено вже по напрямках служб. І я надіюся, що з прийняттям закону про кримінальний проступок сьогодні практикується також списання із цих 88 тисяч заяв, списання матеріалів не висновком, а електронним рапортом, якщо там не суттєві повідомлення про правопорушення, для того, щоб зменшити елемент бюрократії і формалізму, і списання цих заяв, які абсолютно ні на що не впливають. Дуже потрібна річ. І розкажіть ще, будь ласка, про антиконфліктні групи. Що це таке, як вони працюють? Дякую. Ви обізнані в всіх наших таких проєктах, реформах. Дійсно, на Хмельниччині проводили тренінг наші чеські колеги за підтримки консультативної місії Європейського Союзу. Наші колеги ділилися досвідом по охороні публічної безпеки і порядку під час проведення мирних зібрань, під час проведення масових заходів, під час проведення групових порушень громадського порядку, масових безпорядках. І той досвід, який вони запропонували на території нашої області, на території України, він є надзвичайно ефективним, тому що наша зброя – це слово. І зрозуміло, що підготовка інституту
таких антиконфліктних груп, воно має надзвичайно велику перспективу. Ми це бачимо вже і на прикладі нашої Хмельницької області, коли проходять мирні зібрання, і коли наші перемовники вступають в діалог з відповідними організаторами, тоді не виникає питань щодо силового протистояння і застосування сил відповідно до закону про національну поліцію. В нашій області сьогодні 30 працівників поліції вже пройшли тренінги. Крім того, серед 30 працівників поліції є працівники поліції, які мають сертифікати щодо навчання. Ну, таким чином, ми, аналізуючи стан оперативної обстановки, розуміємо, що в кожному відділі та відділенні мають бути підготовлені не менше 20% працівників поліції, які в спромозі якісно виконувати функцію мирних таких перемовників. До речі, про навчання. У Хмельницькому, я знаю, європейські правоохоронці вперше в Україні влаштували семінар для керівництва національної поліції. А чому іноземці вибрали саме нашу область? Що це був за семінар? Докладніше розкажіть. Я хочу сказати, що ми надзвичайно плідно працюємо з консультативною місією Європейського Союзу, і ми їм дуже дякуємо за ті тренінги, які вони проводять для нас. Ну, от, по антиконфліктних групах ми розповіли. Що стосується комунікації, засобів масової інформації, також тренінг проводили наші партнери з консультативної місії. Також ті знання, які ми отримуємо від наших колег, вони є практичними, це в першу чергу, вони дієві. Ну і зрозуміло, консультативна місія сьогодні оцінює, чи є зворотній такий зв'язок щодо навчання і втілення в практику. І коли стояло питання щодо проведення вказаного тренінгу, мені дуже приємно, що йшов підготовчий етап, вони приїжджали до нас, вони спілкувалися, і вони цікавили, їм було цікаво, що б ми хотіли, яку інформацію отримати, і з врахуванням наших побажань було проведено такий перший тренінг по лідерству, по управлінню змінами систем якості. Зрозуміло, що в теорії менеджменту ми всі розуміємо, про що йде мова, тому що ми всі управлінці, для нас нового такого нічого не було, але коли ділилися історією свого успіху, лідерства, наші колеги, які мають досвід по 30, по 40 років на службі в правоохоронних органах європейських країн, це надзвичайно було повчально, і, як казав Тарас Шевченко, слово навчайтеся, чужого не цурайтесь. Тому по результатах вказаних тренінгів ми вказані навчання проводимо також із керівниками відділів та відділень, тому що вони є носіями змін систем, вони є всі високопрофесійно підготовлені. Вони це доказали, коли працювали як кризис-менеджери, коли був великий некомплект. І зрозуміло, що для того, щоб були зміни, в першу чергу, зміни мають розпочинатися з нас. Ми маємо мінятися, ми маємо розуміти, куди ми йдемо, що від нас очікує суспільство. І ті цінності, які були на вказаному тренінгу, це були загальнолюдські цінності з врахуванням міжнародного досвіду і втілення його в життя. Тому я думаю, що і знаю, вказана така комунікація і вказані навчання, вони є дуже потрібні. Тому що інколи прості речі, але коли ти чуєш з вуст своїх колег, то для себе також відкриваєш якісь певні нові горизонти, розумієш, що самовдосконалення немає меж. До речі, про удосконалення. Хмельницька область була одна з перших, так, де запроваджувались реформи і інновації. А чи стали ми кращими на фоні інших областей на сьогоднішній день? Ну, зрозуміло, що національну поліцію мають оцінювати по результатах роботи. Ми можемо дуже гарно розповідати, але перший показник ефективності роботи національної поліції – це зрозуміло, що є рівень злочинності на 10 тисяч населення. Ну, я прозвітував і сказав, що ми входимо в десятку кращих головних управлінь серед 24-х, як по рівню злочинності, тобто у нас низький рівень злочинності, і що стосується розкриття злочинів. Входимо в десятку, це ми на якому місці? Це теж важливо. Ну, це в тому році ми були на третьому місці. В цьому році ми входимо по розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів на 9-му місці, по розкриттю загальнокримінальної злочинності на 10-му місці. Але в нас сьогодні не самоціль
тримати перші місця, тому що за рахунок такого виду злочинів, як шахрайство, які ми показуємо реально, і якщо забрати шахрайство, то в нас, безумовно, ми будемо ходити в першу трійку. Але не є саму цілю сьогодні мати високі статистичні показники. Ми від цього відмовилися. Ми можемо пишатися тим, що ми розкрили всі навмисні вбивства. Ми маємо пишатися тим, що нам вдалося, якщо в тому році за цілий рік було задокументовано 4 організовані злочинні групи, в цьому році, в першому півріччі, до суду скеровано вже 4 організовані злочинні групи. 2 організовані злочинні групи, які займалися розповсюдженням та збутом важких наркотиків. Це місто Староконстантинів, місто Кам'янець-Подільськ, і зараз в місті Шепетівці також документується організована злочинна група в сфері наркотиків. Мені приємно констатувати факт, що нам вдалося затримати організовану злочинну групу, яка скоювала розбійні напади на території Дережнянського, Летичівського районів, розбійників. А також 2 групи, які заїжджали до нас з Одеси, скоювали крадіжки з магазинів ювелірних виробів. Таким чином, за результатами оперативно-службової діяльності, ми бачимо, що певні позитивні тенденції сьогодні ми отримали. Дякую. Завжди приємно говорити про досягнення. Давайте поговоримо ще з вами про не дуже приємні речі. Які резонансні справи були цього року? А які висновки ми зробили, і про те, як все ж таки досі в нас ситуація з хабарництвом стоїть у стінах, саме не у стінах, а навіть в кадрах управління? Дуже слушне запитання, тому що, враховуючи те, що ми працюємо з персоналом, ми не можемо сказати, що завтра у нас не буде негативних явищ. Наше завдання сьогодні – зробити максимум для того, щоб мінімум було негативних явищ, пов'язаних з діями працівників поліції. В першому півріччі 2017 року в нас оголошено підозру по 2 фактах вимагання та отримання хабарів працівниками поліції. В одному випадку це на території Зарічанського відділу міліції, другий випадок – це Ярмолинецький відділ поліції. Зрозуміло, що вказані особи ми звільнили з органів внутрішніх справ за негативними мотивами. Ну, безумовно, чекаємо судового рішення. Сказати, чи це багато, чи це мало, ну, я не хотів би проводити аналогію, скільки це було там в 12-му, в 13-му році, але це в декілька разів значно менше, ніж було раніше. Це є свідченням того, що особовий склад сьогодні більш став дисциплінованіший, перш в чергу, що особовий склад сьогодні став більш мотивованіший і свідоміший, тому що саме свідомий працівник поліції, він ніколи собі не допустить різного роду такі кримінальні правопорушення. Воно нам не додає честі, і крім того, і сьогодні далі в нас є низка кримінальних проваджень, внутрішня безпека сьогодні управління також проводить заходи превентивні щодо виявлення осіб, які можуть бути причетними до тих чи інших кримінальних правопорушень. Ми абсолютно відкриті інформуємо про всі негативні явища, тому що один із принципів діяльності поліції – це відкритість і прозорість. Крім того, крім вказаних 2 кримінальних проваджень, у нас є ще десь 15 кримінальних проваджень порушено по факту. Людина звернулася, що перевищила поліція свої службові повноваження. Тому працівниками прокуратури також здійснюється розслідування по вказаних кримінальних проваджень. Але що стосується самого негативу, то в цьому році ми бачимо, що є 2 таких факти, які піднімають авторитет і довіру. Ви говорите про те, що стараєтесь виявляти тих людей, які можуть бути якимось чином причетні. Так. Як ви з ними боретесь потім? Як взагалі можна виявити таку людину? Як ми боремося? Ну, в першу чергу, ми боремося з негативними явищами, не з особовим складом. Це принципово. В нас створені відповідні мобільні групи. І ось за перше півріччя ми провели 58 таких рейдів щодо виявлення порушників службової дисципліни. Із цих 58 рейдів ми 313 працівників міліції притягнули до дисциплінарної відповідальності. І 8 чоловік звільнили за негативними мотивами.
77 працівників поліції в цьому році просто звільнено, які межували з негативними або за власним бажанням. Тому така робота, вона проводилася, проводиться і буде проводитися по тій причині, що сьогодні, хто прийняв рішення служити, зрозуміло, що є також певні спокуси. Певні спокуси, хтось може витримати, хтось не може витримати. Але в цілому ця робота, вона проводиться планово, ця робота проводиться відповідними службами. І зрозуміло, що як керівники відділів та відділень, так і структурні підрозділи спільно з органами прокуратури, Служби безпеки України, ми вживаємо всіх заходів, щоб звільнятися від, першу чергу, зрадників інтересам служби і тим людям, працівникам поліції, які помилилися в виборі своєї професії. Дуже дякую за таку чітку відповідь, Микола Олександрович. А ще хочу почути вашу особисту думку. Раніше говорили про збільшення прав патрульним за принципом презумпції правоти поліцейського. Як ви бачите у цьому потребу? І взагалі у збільшенні якихось повноважень? Я можу сказати дуже одну просту річ. Сьогодні нормативно-правова база нам дозволяє діяти чітко в рамках діючого законодавства і повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки. Для цього у нас є, в першу чергу, закон про національну поліцію, який чітко визначив заходи поліцейського примусу, який чітко визначив, коли ми маємо право застосувати спеціальні засоби, коли ми маємо застосувати право фізичну силу і в якому випадку ми маємо право на застосування вогнепальної зброї. Крім того, є норми адміністративного законодавства, які також передбачають відповідальність за невиконання, за злісне невиконання законних вимог працівників правоохоронних органів, працівників поліції. Що стосується цього запитання, просто з вуст міністра внутрішніх справ, так було сказано, це просто міністр, він закликав суспільство поважати просто норму права і норму закону. І я абсолютно підтримую і абсолютно чітко розумію, що ми завдяки тому, що будемо покращувати спілкування з населенням, вони мають чітко розуміти, що треба поважати норму закону і норму права. Тоді не буде проблем, не проблема ж в поліцейському. Поліцейський сьогодні добросовісно виконує свою роботу. Ми маємо пишатися поліцейськими по тій причині, що вони третій рік вже на сході добросовісно несуть службу. Що вони сьогодні день і ніч забезпечують безперебійно реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди. Ми ж не говоримо, скільки поліцейські отримали тілесних ушкоджень під час виконання службових обов'язків. Ми це свідомо не говоримо, тому що ми по-різному це розуміємо. Якщо працівник поліції отримав тілесні ушкодження, це позитив чи негатив. Можна це розцінити, що він професійно не спрацював. А можна це розцінити, що він професійно спрацював. Але ми констатуємо, що в нас є низка кримінальних проваджень, передбачених кримінальним кодексом, як стаття 342, 345, щодо погроз працівнику поліції, щодо нанесення тілесних ушкоджень працівнику поліції. Тому ця стаття сьогодні, вона також регулює норму права відносно порушників закону. У нас в цьому напрямку також є повне порозуміння з працівниками прокуратури, тому діємо в рамках діючого законодавства. І сьогодні закон чітко захищає працівника Національної поліції під час виконання службових обов'язків. Дуже дякую за таку змістовну відповідь. І останнє питання на сьогодні. Все ж таки, стільки процесів, стільки нововведень, стільки проєктів вже мають початок. Скажіть, скільки часу потрібно, щоб логічно сталася реформа все ж таки в нашій області? Ну, якщо брати по аналогії, от ми спілкуємося з колегами з Чехії, з Прибалтики, з Німеччини. Якщо ми скажемо, що процес реформ буде завершений до кінця року, це буде несправедливо. Процес реформ, передбачений постановою Кабінету міністрів, який був затверджений в жовтні 2014 року, і який чітко розбив реформи на етапи. Тобто перший етап, ми вже з вами пройшли. Тобто ми змінили законодавство, ми створили вже орган без дублюючих функцій, створили структуру. Тепер наступний етап – це реформування кримінальної поліції. Тому що крім
превентивної діяльності ще має пройти відповідне реформування блоку, оперативного блоку. І ми сьогодні, знову ж таки, в умовах експерименту намагаємося для себе чітко визначити, як має працювати кримінальна міліція протидії тих чи інших напрямків. Наступний напрямок – це реформування служби по протидії з незаконним обігом наркотиків. Ми бачимо, наскільки зараз приділяється увага виявленню злочинів у сфері торгівлі людьми. Також на території області в нас є низка кримінальних проваджень у сфері суспільної моралі, це 27 кримінальних проваджень. Є кримінальне провадження, одне кримінальне провадження передбачено статтею 149, це торгівля людьми. Це дуже актуально. І зрозуміло, що нам потрібно проходити навчання, і сьогодні на базі нашої Державної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького проходять навчання наші працівники, що стосується кримінального аналізу. Ми декілька тижнів назад відчули, що таке кібератаки, як міняється форма злочинності. І зрозуміло, що Національна поліція має йти в ногу з часом, і оті виклики, які є сьогодні в суспільстві, у нас зобов'язана миттєво реагувати і протидіяти тим чи іншим негативним наслідкам. Тому, щоб сказати логічно, коли будуть закінчені реформи, я думаю, що реформи, вони будуть закінчені в рамках концепції та стратегії. Ну, наприклад, якщо стосується Інституту детективів, то до березня 2018 року ми працюємо в умовах експерименту. Тобто до березня 2018 року ми не можемо сказати, що це буде закінчено. Цей процес, він є плановий. Крім того, що в нас також був чітко визначений документ для Національної поліції, це 100 днів якості роботи Національної поліції, там визначено, за якими критеріями нас оцінюють, наші завдання. І зараз також розробляється концепція щодо реформування 2016-2020 року. Я думаю, що ми будемо свідками реформ, будемо мати можливість втілювати зміни на якісне виконання поліцейських послуг. Дякую, Великий Микола Олександрович. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні в нашу студію, поділились такою інформацією з нами, з нашими телеглядачами. Дякуємо за увагу. На сьогодні це все. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр».